Здравствуй, Полтава. Добрый день, Украина. Мы теперь будем работать еженедельно. Я в редакции издания «Кола». Ярослава Фонина, журналист, сегодня нам расскажет, как увидела прошедшую неделю. Но я выставляю таймер, все-таки, как обещано, 700 секунд будем таки сохранять эту традицию. Стартуем. Ярослава, рассказывайте. Добрий. Доброго дня, Полтава. Особисто для мене тиждень почався, як і для всіх, з понеділка і такою подією, як мітинг. На вулиці маршала Бірюзова був мітинг біля заводу «Кернел». Тобто спочатку я, ну, якби мені повідомили, що буде цей мітинг, будуть збиратися якісь громадські активісти, які дуже хочуть там виборювати кров'ю і потом ці дороги, які там біля маршала Бірюзова. Воюють за дорогу, да. Так. Ну, я подумала, я почитала коментарі до цього запису і, чесно кажучи, думала, що буде багато людей, прийдуть там, тому що все ж таки вантажівки псують дорогу, яка ремонтована була минулого року тільки. Але, знаєте, я прийшла і дуже подивувалася, тому що взагалі, мабуть, журналістів було більше, ніж громадських цих активістів. І ще й потім, як я дізналася, цю акцію організував Сергій Чередніченко, який зібрав просто своїх друзів. І, чесно кажучи, у нього друзів? Не дуже, як виявилося. І, якщо чесно, то ну, я трохи, та не трохи, я розчарувалася, тому що просто я годину чи півтори там просто промерзла, тому що вони в результаті нічого не досягли. Тобто їм сказали, що керівництво відсутнє, що нічого відповіді їм не дадуть, і перенесли якби перемовини на 10 березня. Потім я, звісно, поцікавилася, чим все це закінчилося, і, як виявилося, нічим. Тобто, піар-акція, не більше. Можна і так сказати, тому що там потім почитала на сторінці Сергія Чередніченка його коментарі щодо цього всього, як він там розповідав, що треба все, треба владу цю, позбавлятися цієї влади. Ну, мені здається, це просто якийсь хід такий, щоб привернути увагу до себе. Ну, ми обратили увагу, слава Богу. Дальше. Потім, ну, як і для всієї України, цей, ну, для мене тиждень ще був, відзначився тим, що 8 березня було свято, так. Звісно, що дуже багато хто знає про те, що Інститут національної пам'яті хотів декомунізувати це свято і відмінити його, ну, святкування, щоб це не було вихідним днем. Ми, я та ще одна журналістка з нашої редакції, Ірина, вона, ну, ми якби дуже захотіли опитати полтавців, що вони думають про це. Чесно кажучи, я виховувалась в такій родині, де до свята 8 березня ставилися до якогось такого теплого, світлого дня. Це був ще один привід поздоровити наших жінок, так би мовити. Я ніколи, мені ніколи не розповідали, ну, кажу, як є, мені в дитинстві не розповідали про історію цього свята. І коли якби ми почали опитувати полтавців, і коли деякі чоловіки, а таких було, мабуть, більшість, з тих, кого ми опитували, казали або мені все одно, або деякі взагалі асоціюють 8 березня як день, ну, в 20 столітті був марш повій в США, з чого все так почалося, так би мовити. І коли нам чоловіки про це розповідають, що це ганьба святкувати 8 березня, тому що в них асоціюється саме з цим, то, чесно кажучи, для мене це було якось... Неудачно у вас вийшов день, вам одразу говорю, 8 числа лично був в місті з сім'єю, я своїх жінок поздравляв, не стесняюсь цього, і сміло заявляю. Говорю честно, в городе город гудел, в кафе нигде невозможно было присесть. Мужчины, женщины, дети, все гуляли, все отдыхали, и видно было праздничное настроение. Ну, плюс еще, слава Богу, весна дала нам красивый день. Ну, я розумію, тому що я сам, ну, ми це опитування проводили 7 березня, і я впевнена, що як 8 березня ми робили фоторепортаж про те, як чоловіки з букетами бігли поздоровлювати своїх жінок, то я впевнена, що половина з тих було саме ті, хто нам напередодні казав про те, що 8 березня – це ганьба. А, то есть ви підозрюєте, що на камеру розказують одно, живуть по-другому, подміна понятій.
Это на каждом шагу, это правда. Ну, я так це бачу. Потім для нас, ну, якби, для, ми готували інформацію про те, що зараз продають, ну, поруч з трояндами, тюльпанами, такими весняними квітами, ну, троянди – це не тільки весняні, але все одно, продаючи проліски, тобто, ну, вирощені… Занесені в Красну книгу. Так. І я вважаю, що це взагалі, ну, ми про це писали, що це взагалі неправильно. І в нас ще одна журналістка готувала матеріал про те, як вирублюють, ну, вирощують ці вербові посадки і оці котики, якби, як їх, ну, гілочки з котиками, як зрублюють, і потім якийсь жах потім лишається, ну, там, де мали бути нормальні дерева. Якось так. Потім ще хочу розповісти, от четверг мене взагалі вразив, тому що цей день для мене взагалі з вогнем асоціюється. По-перше, зранку на Половках прямо на ходу загорілася машина. Було. Потім під вечір вже в районі 23 вересня, десь там по вулиці Івана Мазепи, на банкоматі знайшли гранату. І загорівся, врешті-решт, о 10-й вечора фургон з ковбасою, здається так. Ну, взагалі-то, я то розумію, що це такі події, які, ну, не мають якихось там глобальних наслідків для суспільства, проте все одно якось так було цікаво. Ну, на пожари, скажімо прямо, я, слава Богу, вот этим занимаюсь уже много лет, уже получается много. Пожары привлекают внимание, рейтинг сразу поднимается, люди почему-то начинают смотреть, всем хочется увидеть пожар. И что самое страшное, всем хочется увидеть несчастье. Ведь пожар – это самое страшное, да? Но вот людям надо, вот они хотят, они мечтают увидеть плохое. К сожалению, это есть, это правда. Що ще хорошого? Ну, з того, що добре, що, ну, і стосується плохое. Цієї теми, те, що жертв все ж таки не було, і люди, мабуть, теж так оце ви правду сказали, що люди, мабуть, заходили читати новини там, о Боже, гори, але все, слава Богу, завершилося добре. Щодо того, що сталося, ну, от воно така подія неоднозначна. З одного боку, дуже добре, а з іншого боку, мене подивувало ставлення саме до журналістів. Було 9 березня, було конкурс, відбувся конкурс краси «Наталка Полтавка». Угу. І якби я ж, як представник кола, представник преси, вирушила на цю подію. І я, чесно кажучи, дуже здивувалася, що нас десь хвилин 20 нас просто не впускали. Тобто охорона казала, що нам ніхто не казав, що має бути преса, і вирішуйте, дзвоніть, кому ви там дзвонили. Ну, в результаті не лише одну мене не пускали, а ще й громадське зі мною стояло. Потім, як я вже, ну, ми вже все ж таки пройшли, до нас вийшли організатори, і все ж таки, як виявилося, місто взагалі десь там чорним ходом мало проходити акуратно, щоб їх там ніхто не помітив. Тобто, ну, для мене це було якось дуже дивно. Це тайна якась, по-відео. Там, мабуть... А що ви побачили там тайного такого? Чесно, нічого взагалі. Ну, просто звичайний захід, благодійний. Ну, цікаво. Ви не вияснили, скільки потрачено було на цей захід? Ні, я вияснила тільки, скільки зібрала грошей. 12 тисяч. 12 тисяч гривень? Так, це був благодійний захід, і збирали дівчинці Маргариті Бородай, вона хворіє. І а де це відбувалося ще раз? В міському будинку культури. А ви не спрашували, скільки оренда зала стоїть? Мені просто цікаво, я не перший раз сталкуюсь з тим, що затратна частина намного більша, ніж потім це на собі буде. Я вам скажу, що затрат там було точно більше, тому що там було, це був конкурс краси, і участь приймали, брали участь дівчата, які, ну, скажімо так, це... Вони там не показували от спеціально, там, от я найкраща. Ні, це вони були переможниці минулих років і просто прийшли туди як на благодійний захід показати ще раз, які вони гарні. І цим дівчатам, всім, їх було 10, їм міська влада виділила, ну, як сказав Олександр Мамай, що це саме він їм придбав, по 2 квитки у Львів. І ще, крім того, подарунки.
І, чесно кажучи, для мене це дуже дивно, тому що ці гроші просто він би міг витратити. Чого він всіх у Львов відправляє? Не інтересно. Він навіть в інтерв'ю сказав, що в нього там домовленість, не знаю, що от ми зараз всіх відправляємо у Львів. Вот именно во Львов. Аж интересно. Но я туда не ездил, меня нельзя туда пускать. Что-то еще есть хорошее, плохое? Запомнилась неделя чем-то? Да нет, больше. Больше нет. Теперь расскажите немножко о себе. Вы недавно в журналистике. Нравится, не нравится, откуда пришли? Дуже подобається. З університету прийшла. Прямо после студенческих лет сюда? Та я ще навчаюся. А ви ще учитесь? Так, просто мені, я прийшла сюди на практику, і мені, чесно кажучи, дуже сподобалося. У мене є з чим, так би мовити, порівнювати, тому що я проходила практику в газеті «Покраїнське», я проходила практику на Алтаві, проте найбільше все ж таки мені пропонували залишитися і в газеті «Покраїнське», украинские в Таве, але коло це моє. Вас не беспокоит, что здесь коллектив чисто женский? Как последнее время теперь выясняется. Чесно кажучи, я думала, що ну, в жіночому колективі виникнуть якісь такі проблеми чи, не знаю, ставлення. Проте ні, тут все надто так добре, так гарно. Ви інформацію збираєте яким образом? Спочатку, ізначально, ви її розіскуєте в інтернеті, потім аналізуєте, йдете, виясняєте по-різному? Так, ну, дивлячись, яка це інформація. Якщо є необхідність зателефонувати, то краще одразу з перших вуз, так би мовити, поговорити з цією людиною, яка причетна до... На ногах много проводите времени? Ну, я, наприклад, от я все время на ногах. Я стараюсь, у мене телефон, інтернет, я знаю точки Wi-Fi, нету Wi-Fi напрямую. То есть я вообще не офісний. Мене в офісі нету. Я теж рідко буваю в офісі. І ну, мені подобається ходити от, на всякі події. От, ну, мені подобається, якби... ну, якщо б я просто працювала в офісі, я думаю, мені б швидко набридло. А так ви отримуєте все-таки удовольствие. Тобто живете в кайф. Так. Отлично. Смотрим на время. У нас осталось 18, 17, 16 секунд. Тобто ми уложились 700 секунд. Слава Богу, всім удачного дня. Хорошей следующей недели. Мінімум пожаров. Більше хорошої інформації. Більше всяких заходів. І оттуда ми будемо делать вам репортажи. Всім до свидания. До побачення.